От зараз у нас вийде 10 борцовок. За 3 місяці у центрі громадської організації «Разом ми сила» пошили 1200 футболок та 100 маєк для військових. Їх передали бійцям в Херсон та Донецьку область. Щодня тут працює 5 жінок, розповідає керівниця організації Тетяна Сила. Хлопці кожен день приїжджають, 5-6 машин приїжджають, і всі як один, ні одні не відмовились від футболок, від маєк, тому що жарко, прати нема де, і вони мають змінити її. Говорить, щодня отримують замовлення від бійців. Ми дізналися, що в госпіталі хлопці дуже радіють, коли їм дають іменно піксель або хаки, футболки воєнні. Це як рідне. Приходить допомагати сюди переселенка з Лисичанська Луганської області Тетяна Барсукова. Все почалося з термобілизни. Побачили, ага, давайте спробуємо. Нам країли, ми тільки шили, а потім, знаєте як, а давайте попробуємо, а давайте. А у нас і вийшло. Жінка говорить, допомагає, аби військові відчували підтримку. Що вони не одинокі в цьому, пускай ми так якось, як можемо, допомагаємо. Вони там, це, дай Боже їм здоров'я, сил. Окрім футболок і майок, шиють прапори, бандани, сітки від комарів. Якщо хлопці заказують, то в нас завжди є в запасі. За день можна і 10, і 15 пошити штук футболочок. Ось після закінчення пошиття виходить така футболочка. Всі. 48, 50, 46, дуже рідко. 52, 54, 56. За допомогою з фронту приїхав боєць з позивним «Сенсей». З міркувань безпеки не показуємо його обличчя. Каже, футболки бере собі і побратимам. Там привозна вода. То ви розумієте, як потрібні нам такі футболки. Так же саме душі, салфетки і все остальне. Так, на самом деле це так і є. Треба їх міняти частіше. Буває другий раз, і 2, і 3 рази. Все залежить від обстановки. Їх видають, але недостатньо. Їх видають. І розміри, все, роль іграєш розміри. Тканину та гроші дають благодійники з України та з-за кордону. 2 рулони коштує 16 тисяч, на 250-300 футболок. Каже, нині тканина дуже потрібна, щодня мають від бійців запит на 300 футболок. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.